Ну, практично я всі лиця знаю. Алім Івановичу розглядає фото героїв ліквідації наслідків Чорнобильської трагедії. Впізнає чимало облич, адже і сам був у часи трагедії в епіцентрі подій. Ще в званню старшого лейтенанта я заступив на чергування бойове в складі караула чергового міста Хмельницького. Під обід десь нам поступив сигнал тривоги. Поступила команда мені вибрати людей, 12 чоловік, з якими я мав виїхати в самий Чорнобиль. Чоловік розповідає, ані друзі, ані рідні, ані вони самі навіть не здогадувалися про те, що заступивши на добову зміну, хлопцям доведеться їхати у місце катастрофи. Додає, того дня у рідному місті була пожежа, і він мав право на вибір, та все ж поїхав до Прип'яті. Ну, ми давали присягу, ми її виконали. Ну, я думаю, з честю, і я радий за тих людей, які за мною поїхали, яких я вибрав з собою, що вони не підвели в такий час. Щороку символічно небайдужі краяни, ветерани, місцеві владці вшановують загиблих у цій біді, приносять квіти до меморіалів та висловлюють слова подяки. Хмельницька область одна з перших, хто відправила на ліквідацію аварії. Подолян – це близько 6 тисяч людей. На сьогоднішній день, на жаль, залишилось тільки 3651 герой-ліквідатор. І я дійсно вдячний їм за те, що ми маємо зараз можливість взагалі жити. І ми сьогодні все рівно прийшли, дотримуючись всіх правил, санітарних правил, протибійбічних правил для покладання і вшанування ліквідаторів, які захистили не тільки Україну, а Європа, мабуть, і світ від цієї страшної, найбільшої в світі техногенної катастрофи. Ще одним місцем, де можна більше дізнатися про аварію на ЧАЕС, є музей пам'яті героїв Чорнобиля, який розташований на території пожежно-рятувальної частини у Хмельницькому. У нашому музеї зберігаються архівні матеріали тієї доби. Це командировочні листи, це заяви про прохання відправити у зону ліквідовувати цю аварію, були такі добровольці. Це протигази, аби діти уявили, в чому йшли ліквідовувати аварію, навіть костюми тієї доби. І дозиметри, оскільки потрібно було вимірювати власне накопичення радіації, що людина накопичує під час роботи, ліквідовуючи аварію. Тож вшанувати героїв, почути історію міста, якого вже нема, може кожен бажаючий, відвідавши музей. Вхід до нього вільний.